6 років української боротьби з часу безжальних розстрілів мітингувальників на Майдані. Кров, сльози і гучні обіцянки. Чому ніхто не сидить за Іловайськи де Пальцева? Чому спустя 5 років ми так і не знаємо імена убійць на Майдані? 12 кроків примирення з Росією. Як зелена влада збирається оновлювати українську ідентичність на догоду Європі? Та чи запустить офіційний Київ анонсовану платформу примирення і єдності з Донбасом після загострення на фронті? Про що ми говоримо? Як ми хочемо зупинити війну? Я навіть не розумів, як. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 19-те, в ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.